В Україні на початку року стартував пілотний проєкт «Вихователі безпеки». Він покликаний побудувати середовище для дітей вільне від булінгу, наркотиків і насильства. Вихователь безпеки – це цивільна особа, яка проходить відбір і навчання, а його основне завдання – виявлення і припинення правопорушень у межах освітнього закладу. Більше про це у сюжеті. Близько 17 спеціалістів працюють у 49 закладах освіти. В обов'язки цих фахівців входить проведення бесід із дітьми, які перебувають на обліку поліції, та залучення їх до здорового способу життя, а також перевірка укриттів та інфраструктури на прилеглій до шкіл території. Вихователь безпеки – це такий учнівський, педагогічний, батьківський омбудсмен в школі, який буде сприймати незалежно від усіх інформацій, її опрацьовувати, і ми разом будемо напрацьовувати певні шляхи вирішення. Вихователі безпеки стають комунікаторами між органами місцевого самоврядування, навчальними закладами. Ми є учасниками даного пілотного проєкту, адже це дуже важлива справа, це стосується безпеки наших дітей. Наша громада має значну територію, у нас нараховується 15 населених пунктів, 7 шкіл, майже 1500 дітей, які навчаються в школах. І дуже важливо введення такого спеціаліста, як по безпеці освітнього процесу. Керівництво обласних держадміністрацій та місцевих шкіл підтримує проєкт, бо вважають, що такі спеціалісти можуть запобігти булінгу в освітніх закладах. Це дуже важливий проєкт, який сьогодні вирішує проблеми профілактики всіх форм насильства, який є вагомим ресурсом у вирішенні питань щодо створення безпечного середовища і в закладах освіти в тому числі. І Департамент освіти і науки Одеської обласної державної адміністрації сприятиме реалізації цього проєкту. Наприкінці вересня всі охочі зможуть спробувати потрапити до лав вихователів безпеки. З 19 по 30 вересня Національна поліція оголосила конкурс для набору спеціалістів у проєкт. Тому до кінця цього терміну можна подавати документи до Національної академії внутрішніх справ, що здійснює 4-тижневу підготовку. Може бути це громадянин, який досяг 21 року, має певну загальну середню освіту, вільно володіє державною мовою, має організаторські здібності, стан фізичного та психічного здоров'я, який не перешкоджає виконанню обов'язків, і пройшов спеціальне навчання на базі закладів вищої освіти за програмою МВС Національної поліції. За словами міністра внутрішніх справ Дениса Монастирського, вихователі безпеки – не останній проєкт. Найближчим часом мають з'являтися 30 класів безпеки. Там працюватимуть педагогічні працівники, фахівці ДСНС, Нацполіції, медичні працівники. Учасники бойових дій – фахівці змінної безпеки. Спільно з Державною службою надзвичайних ситуацій ми розвиваємо проєкт класів безпеки, де будуть представлені зразки вибухонебезпечних предметів, мін, розтяжок, які, на жаль, мусить знати сьогодні також кожен школяр, школяри, кожен дорослий. За задумом урядовців, класи безпеки мають сприяти систематичній підготовці дітей та молоді з питань цивільного захисту, особистої безпеки, здорового способу життя, ознайомлювати з правилами пожежної мінної безпеки, формувати навички самозахисту та надання домедичної допомоги. Юлія Нічволода, новини «Правда тут».